одразу привезли вас сюди. Мар'яна, сільський голова, покаже вам фотографії. А тут, в тому місці, де ми зараз знаходимося, вона організовувала ще один проєкт, про який вона розкаже сама. Мар'янка, до тебе приїхала делегація всієї України. Ну, у нас представники є з усієї України. Тут є мера, заступники. Тобто люди, скажімо так, яким цікаво послухати, як ви реалізували свій проєкт. Два дні. Сьогодні другий день ми завершуємо роботу, тобто ми слухали різні презентації і, скажімо так, тепер хочете щось практично побачити, що ви нам можете запропонувати. Отож, мені, мабуть, слово. Всім привіт. Напевне, спочатку ми почнемо з невеличкої екскурсії. Прошу пройти за мною. Я вам покажу невеличку свою альтернативну електростанцію, на якій ми виробляємо фактично електроенергію. Я, мабуть, зупинюсь у зв'язку з тим, що мене далі, мабуть, буде гірше чути. Отож, нас в рамках проєкту, в якому ми будували, тобто проводили реконструкцію клубу, нас лишались кошти по програмі транскордонного співробітництва Польща-Білорусь-Україна. І ми вирішили зробити альтернативну електростанцію. Якби в нас виходила така ситуація, на даний час ви стоїте фактично на трубах, тому що в нас клуб обігріває тепловий насос. Два теплових насоси є, вони встановлені в підвалі. За рахунок обміну між температурою землі, відповідно, і в трубах ми обігріваємо клуб. Але спочатку в нас, коли проводили будівельні роботи, в нас виникла така проблема навіть. Будівельники в зимовий період, щоб опалити наш клуб, в мінімальному такому режимі, вони платили 25-30 тисяч гривень. Відповідно, в сільській раді такі кошти, на жаль, відсутні, або й на щастя. І ми вирішили піти альтернативним шляхом. У нас є в підвалі той самий електрокотел, яким обігрівали те приміщення, але встановили в рамках проєкту два теплових насоси. Відповідно, по периметру, там ось там все, там де ви стоїте, відповідно, я, знаходяться труби на 1,20 м глибини, 2,5 кілометра труб лежить. Пластмаси. Значить, я не будівельник, я простий психолог, якщо якісь терміни не такі, то вибачайте, будь ласка. Отож, потім ми дійшли до того, що з 25 тисяч гривень ми почали платити за електроенергію, плюс-мінус, саму зиму у нас була позаминулого року, січень був самий такий холодний, ми заплатили максимально це 10 тисяч гривень за опалення всього клубу. Це 624 квадратних метри. Площа. Відповідно, потім в нас виникла така ситуація, що в нас зекономились кошти, і Європа підтримує ось такі альтернативні джерела електропостачання. Ми вирішили встановити, відповідно, спочатку ми хотіли тільки сонячні панелі. Тут є, відповідно, 6,75 кВт, як сонячних панелей. Але так як нам фактично один тепловий насос бере 7 кВт за годину, а нам електроенергії фактично потрібно більше буде взимку, то ми вирішили ще довстановлювати вітрогенератор. Він також на 7 кВт при максимальному вітрі. Якби для того, щоб воно все працювало, нам потрібно, ми на жаль, ще не зовсім доробили, я признаюсь чесно. Це все в нас фактично працює, у нас є акумулятори на 4 кВт всередині, але виникла така трохи проблема з обленерго. А яка проблема із обленерго виникла? На жаль, в нас треба, ми не підключені до мережі. Треба спочатку, на початок, як ми робили, ми цього, чесно кажучи, не знали і нам не зовсім це говорили. Тепер мені потрібно доробити технічні умови на додаткове джерело живлення, сказали вони.
потім мені потрібно від них, тобто дозвіл, щоб я це використовувала. Вони сказали, що я повинна поставити, ну я скажу так, рубільник, який має переключати. Либо я користуюся своєю електроенергією цією, або я користуюсь тільки їхньою, або я користуюсь і тією, і іншою. І ну, відразу, коли я приїхала, вони мене почали питати, чи я буду їм продавати. Відповідно, і ми, державна установа, ми цього робити не можемо, і ми будемо просто як користувачі. Але виникають постійно, коли я там під'їжджаю, ми ще документи не доробили, тому що постійно виникає щось трошечки новіше. Це буде довго. Ви не хвилюєтеся, це буде довго. Я не хвилююся, я знаю, що я це зроблю. А ми безконечно. Рухаємося всередину. Так, мабуть, йдемо. Якби він включається через 15 хвилин після того, як я його вмикаю, якби коли він включається, він нагріває температуру. Ну так я можу помилитись. Цей, наприклад, в мене на 45 градусів, цей на 50. Ну я так, відповідно, я вмикаю один з двох, але потім просто ставлю інший, коли там холодніше, але немає різниці. В кімнатах в нас тепло, ми не ходимо зимою одягнені, але якби. Але і ми, ну, можна сказати, опалення ми включаємо фактично за те, що в нас утеплене приміщення. Ми опалення включаємо плюс-мінус 1 листопада і закінчуємо, наприклад, там 25-20 березня. Тобто ми не палимо так, як, ну, ми автономні, фактично ми автономні. Ми палимо тільки по мірі необхідності і, відповідно, тепловий насос, він вимикається сам через кожні півгодини. Він спочатку нагріває, він буде працювати. Перший раз він працює до того, поки нагріє до заданої температури, а потім собі вимикається по мірі потреби. Так. То відповідно тут, ну ви бачите, в мене там висять мої ручні інструкції, не чіпати там, і так далі, і тому подібне. І це мій електрокотел, який був поставлений відповідно ще будівельниками. Він коштує недорого 7 тисяч гривень, тому вирішили його не знімати, можливо, щось десь. Хоча, чесно кажучи, за 2 роки, в які ми знаходимося в даному приміщенні, ми його ще жодного разу не знімали. Нам вистачає теплових насосів. На громаду. Спочатку потрібно якби заповнити таку анкету проблем якби сільської ради. Потім потрібно створити і написати все те, що у вас є. Фактично, я старалась писати так, щоб воно дійсно було так, як в мене є. Ніби з однієї сторони 510 чоловік, маленька громада, ніби зроблений культурний центр, ніби якби десь щось і робиться. І фактично великі кошти на той момент, коли ми заповнювали заявку, були фактично великі надходження в сільську раду були досить великі. Але в моїй сільській раді є 3 села. Це Михлин, центральна садиба, в якій ви зараз знаходитесь, Загаї. Це менше село, в якому 130 людей. І Маруся, в якому проживає 10 всього чоловік. Якби в Михлині ми дійсно зробили багато і фактично зробили з клубу, який був колись в напіврозваленому стані, досить такий гарний культурний центр, про який я чуть пізніше. Але ще одне село моє в Загаї, в якому проживають також люди, має також дуже багато проблем і проблемних питань. Це і відсутність твердого покриття, і відсутність вуличного освітлення. Я так помаленьку доходжу до тої проблеми, з якої ми почали працювати. Ось після, як ми заповнили анкету, сільська рада заповнила анкету, відповідно, нас відібрали для участі в конкурсі. Наступним етапом у даному конкурсі потрібно було створити громадську організацію, або, якщо вона була створена, то потрібно добрати до неї так якби кількість людей, щоб було не менше 40 членів громадської організації. Відповідно, на даний момент, коли ми почали працювати, у нас була громадська організація, в якій працювало 3 чоловіки. За такої підтримки і якби получається допомоги вже Оксана приїхала до нас на збори. Ми зібрали громаду села Загаї і якби добрали членів громадської організації. На даний час я можу похвалитись тими людьми, які беруть активну участь у тій громадській організації. Вони висловлюють постійно ініціативу, вони пропонують інші проекти і вони беруть в них участь. І що мені дуже добре, вони фактично, проекти деякі пишу я,
А я їм даю, і вони його реалізують, що дуже важливо, тому що інколи буває декілька конкурсів, і я сама, ну, як один з полі не буду. Отож, і доходжу до нашого проєкту. Ми приїхали в село Загаї проводити спочатку збори з громадою, і в нас якби виникали такі проблеми. От люди хочуть одне, інше, третє. В програмі «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» є пріоритети. Відповідно, в рамки тих пріоритетів, які були визначені, в нас підходило тільки вуличне освітлення. Було питання, яке робити освітлення. Чи просте, на простих, відповідно, ну як на простих, з ресом зв'язуватись, чи робити альтернативне вуличне освітлення. Ми проводили розрахунки, відповідно, ну які, розкажу. Наприклад, перше, що ми брали, це вартість електроенергії. Відповідно, в мене в селі Михлин є вуличне освітлення, і в нас стоять зони лічильник. І ну, так як навіть зараз я беру розрахунки, хто знає, зараз електроенергія подорожчала в нічний час на 60%. Тобто ми прорахували, якщо постійно буде здорожувати електроенергія, то сільська рада фактично постійно повинна свої бюджетні кошти збільшувати на оплату електроенергії. Наступне, в нас по селі Загаї стовпи стоять не біля дороги, а фактично трохи далі. У нас виникла інша ситуація. У нас 2 кілометри з села, ну тобто протяжність вулиць 2 кілометри, плюс-мінус. Якщо встановлювати нам освітлення на простих, повітряних тих лініях, нам потрібно кожні 40 метрів поставити стовп, який не потрібно освітлювати. Тому що ми прорахували, що нам плюс-мінус потрібно 10 ліхтарів, щоб освітити такі найбільш потрібні ділянки. А якщо ми будемо проводити тих 2 кілометри повітряні лінії, то нам потрібно поставити 100 опор. Так. Потім ми прорахували, і я брала цінові пропозиції від підприємців, які постійно нам навіть на сільські ради скидають свої пропозиції по сіпах, по вуличному освітленню, по лампах і так далі. І вони нам, ну якийсь підприємець мені скинув свою таку цінову пропозицію на один, ну там на сіп. Тому що ми говорили з РЕСом і з проєктантами, вони сказали, що на даний час РЕС не дозволяє, не підписує. Збільшувати на існуючий. Так, на існуючий. Йому треба проводити сіп. Один метр того сіпа коштує 20-23 гривні. Ну так, як мені скидав той підприємець. Там 19,98 і 23 з копійками, я там не пам'ятаю вже точно. Відповідно, ми також це програмували. Якщо ми будемо, наприклад, тобто ми вже втрачаємо на проведення того сіпу гроші, ми втрачаємо на встановлені зайвих опор. Ми також втрачали на тому, що для того, щоб РЕС дозволив будь-що робити, нам потрібно взяти технічні умови. Технічні умови були приблизно 1200 гривень за 1 кВт, по-моєму. Ну, якщо я не помиляюсь. Зараз, по-моєму, там було і 1400, і вже зараз я не буду казати, скільки я зараз не знаю. Ну, у нас також спочатку казали 1400, тепер мені люди так кажуть, що ніби звертаються, то тепер 1200. Я не буду казати, зараз не звертались. Ми прорахували, якщо нам брати ще технічні умови, то ми фактично постійно платимо РЕСу, але ми ще нічого не робили. І ми дуже втрачаємо гроші. Тому ми, ну, за ініціативи людей, відповідно, ми вирішили встановлювати вуличне освітлення на сонячних батареях. У нас кожен стовп є індивідуальним. І якби, ну я не знаю, це добре, не добре. Для мене поки що це добре. Розкажу чого. Того, що я не електрик, якщо чесно. Я не знаю чого, але в мене, наприклад, в Михлені є така проблема. Коли пройде велика гроза, в мене вуличне освітлення по центральній дорозі, в мене з 19 ліхтарів, тих, що світяться, горять 17. І то постійно. І мені їх постійно треба купляти. Якби я питала проєктантів, вони кажуть, ну не знаю, ніби чи заземлення якогось на ступах немає, чи щось там ще немає. Я не знаю, в чому причина, якби ще мені не сказали. Але кажуть, от вас, ну дійсно, після великої грузи, от в мене минулого року так було, і ми поставили знов ті ж самі, якби, ну, лампочки вкрутили, все в мене, якби, є дуже потужне тут господарство.
господарство, і там є електрик, який мені це допомагає. Єдине, що треба лампочки закупити. І вони в мене все одно згоріли за деякий час, коли була гроза. То я рахую для мене особисто, що ось такі одинокі світильники є добрим для мене особисто. Як світять? Спочатку в зимовий період, для того, щоб не розряджалися акумулятори на тих. На одній опорі там є акумулятор і це сутінкове реле. Відповідно, для того, щоб не розряджалися акумулятори, тому що коли він повністю розрядиться, то його потрібно підзаряджати, ну не вручну, а якось вони там його підзаряджають. То поставили там до години 12-ї, 1-ї години ночі. Вони світять. Якби в літній період такої нестачі немає. І я хочу, мабуть, похвалитися. Ще в мене не було, оце з весни вони в мене встановлені, зимою вже вони в мене були, то більше так, якби, таких днів, щоб вони взагалі не світилися, не було ще. Це, мабуть, добре. Люди не проти. Єдина, яка в нас виникла проблема така, це ми встановили, у нас 16, на загальних 16 автономних виходить ліхтариків, і на одному з ліхтариків навпроти церкви, так як люди хотіли, ми встановили невеличкий вітрогенератор. Але ми встановили його, ну так як ви в мене його бачили, в мене отакий він. Ну отак він крутиться. А встановили, ну отак. Ну так, я не знаю. А ми встановили ось такий. Відповідно, у нас він поломився. Один раз дали в ремонт, поломився. Ми хоч хочемо доступити. Другий раз поломився, ми знову дали в ремонт, третій раз ми чекаємо. Якби мої ті, що встановлювали, кажуть, а не знаємо, на що ми таке взяли. Якби я рекомендую, я не знаю, чи це правильно, чи це неправильно, я рекомендую ставити ось такий. Так. Ну, мабуть, я дуже рада, що бачите, ми кажу, для того, щоб гідрозивовий ремонт не доїхали. Ясно. Ми освітлювали. Ви уявляєте, що ми їдемо. Ми освітлювали